П'ятеро безтурботних хлопців-підлітків і красуня Ліда в блакитній літній сукні. Горить блакитний нейлон, але в жодному разі не провина. І ця провина відгукується через 17 років. Коротко про хімерну прозу «Дівчина, яку ми вбили». Утім, книжка написана на реальних подіях. Це історія, яка відбулася колись давно з моєю мамою насправді в дитинстві. От розклали вогонь серед двору, і підлітки стрибали через вогнище, і одна з дівчаток теж вирішила стрибнути. На жаль, іскра потрапила на сукню, сукня поплавилася, дівчинка загинула. От це те, що трапилося колись, за Радянського Союзу, в Івано-Франківську. У романі авторка дещо змінила почуту історію. Реальну трагедію приміряла на вигаданих персонажів і перенесла їх у часи свого дитинства. Це кінець 90-х, початок нульових. І частково, коли вони вже виросли, в наш час стали вже дорослими, їдуть на риболовлю, і там відбувається трилер. «Дівчина, яку ми вбили» – історія з інтригою до самого кінця. Страшна таємниця є головним елементом психологічного трилера. Манера подачі, різні часові рамки тримають у напрузі читача весь час. За один вечір книжку прочитала Ксенія. Вона мені нагадала такий фільм жахів, про коли там щось вже скоїли погане, і потім за це доводиться розплачуватися. Було мені цікаво, насправді я сіла читати так ввечері і за кілька годин її прочитала, бо вона так захопила, книжка дуже захоплива, я її раджу прочитати інше. Ксенія встигла поділитися власним відгуком з Поліною Кулаковою. І зі мною теж. Можливо, мені не було зрозуміло дії всіх героїв, я не з усім була згодна, так? Але мені сподобалось, тому що там були події, які мені було цікаво, це таке була ностальгія. Бо це були головні герої, які були, закінчували наприкінці 90-х школу, коли я згадувала своє дитинство, свою школу, як я навчалася. І там такі були дуже деталі, дійсно, які співпадають з тим, що було в наш вік, коли ми вчилися. А Богдана Довбуш ще лише планує читати книжку. Її зацікавила назва, а ще творчість Поліни Кулакової. Зацікавила своїм молодим віком, зацікавила тим, що вона за фахом не є ні філолог, ні бібліотекар і так далі, що вона писати почала недавно. Ми вже сьогодні мали змогу побачити, що в неї вже вийшло друком 3 книги. Пані Богдана обіцяє заінтригувати книжкою ще й свою доньку. Я обов'язково цю книгу прочитаю і обов'язково цю книгу буду рекомендувати, щоб читали інші читачі, в першу чергу моя доця, тому що це такий вік моїх. У мене є дівчинка, якій 15 років, то я думаю, її теж дуже зацікавить ця книга, бо мені подобаються такі романи в такому жанрі написані. Поліна Кулакова родом з Івано-Франківщини, живе у Львові. Пише в жанрі детективного трилера та горору. Їздить різними містами України і презентує свої романи. Так і потрапила до нашої обласної бібліотеки. «Дівчина, яку ми вбили» – третій за ліком твір Поліни Кулакової. І саме він кардинально змінив життя авторки. Моє життя почало кардинально мінятися на краще. До того я більше 10 років працювала в сфері торгівлі, постійно я працювала і лише на писання виділяла там один день вихідний в тиждень. І це було більше як додаткове, як хобі. Після виходу «Дівчини, яку ми вбили» я тепер насамперед письменниця, а потім вже інші якісь додаткові праці. Це перше знайомство з Ужгородом для Поліни. Каже, місто закарбувалося в її пам'яті лише приємними митями. На Закарпатті була кілька разів як туристка, але до Ужгорода не доїжджала. Тобто була і в Хусті, і в Мукачево відвідала. І все якось дороги мої не сходилися з Ужгородом. Тому як тільки мене запросили приїхати, звісно, я скористалася можливістю, задоволенням відвідала. Місто сподобалось те, що сьогодні побачила. Погода тепла, сонячна. Дуже красива річка, набережна, кав'ярні. Так, все сподобалося. А ще Поліна зізналася, в Ужгороді почула найцікавіші і зовсім нестандартні запитання, які лунали від аудиторії.
Нині працює над четвертою книжкою й обіцяє ще обов'язково відвідати ужгородських поціновувачів химерної прози.